Ще знижки представляють нижки на Уролесан 15% в аптеках подорожних пам та Ощад. купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Росія підпише капітуляцію. Нове передбачення мульфара здивує кожного, як далі розвиватимуться події на фронті? Чи будуть переговори між Росією та Україною, та коли як закінчиться війна? Всі деталі розповім за мить. З вами новини ТСНЮА і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Найбільше українців цікавить питання, коли закінчиться війна. Ну і, звісно, у який спосіб це відбудеться. На тлі частих заяв щодо можливості мирних перемовин, усе більше здається, що за стіли з путіним все ж доведеться сідати. Та все ж людський фактор нікуди не дівається. І крім офіційних заяв політиків, люди часто шукають, що про ймовірні сценарії війни говорять пророки, екстрасенси, мульфари. Днями увагу українців привернуло передбачення мольфара Модеста, який живе у карпатському селі. Той заявив, що повномасштабна війна в Україні завершиться підписанням Росією капітуляції. Його заяву прилюднив український молитовник, за словами старця. Саміт миру у Швейцарії став символом єдності заходу заради України. А західні лідери усвідомили, що досягти сталого миру можна лише об'єднавшись. Перемогу Україні у війні наближатиме. Нова військова допомога, ба більше як передбачив старець, Росія почне втрачати свої позиції на фронті та світовій арені після саміту миру. Незабаром можуть розпочатися мирні переговори, оскільки ЗСРФ зазнаватимуть колосальних втрат. Росію на мирних переговорах представлятиме якийсь молодий політик, який підпише капітуляцію Кремля. Старець запевняє, що ЗСУ перейдуть у наступ та повернуть усі захоплені ворогом землі. Що стосується післявоєнної відбудови України, з цим допоможуть західні союзники. Після війни, за словами Модеста, в Україні також очікуються політичні зміни. До влади прийдуть нові лідери, які скерують нашу країну. На шлях процвітання Україна після завершення бойових дій залишатиметься стабільною та безпечною, а військові злочинці з РФ будуть покарані. Інший старець Нафанаїл, який переконує, що заявляв про раптовий початок війни у 2022 році, тепер каже відкрито, що на українців чекає далі. Він зазначає, що на початку повномасштабної війни саме допомога партнерів стала вирішальною для оборони столиці, і зараз він бачить, як проти Харкова Росіяни намагалися застосувати хімічну зброю, проте самі зазнають. І до слова, наразі дійсно російські окупанти перебувають у котлі на агрегатному заводі у Вовчанську. Він розповів, зокрема, про Донецький напрямок, де тривають найважчі бої. каже, що українці вистоять, зуміють переламати хід війни на свою користь. Побачив, як ворог відступає, а ЗСУ отримують перемогу. За словами Нафанаїла, зсу працюють над новими стратегіями захисту водних ресурсів на півдні України. Він побачив у видінні, що українцям вдасться відновити контроль над Кримом, а Росія зазнає втрат. Стверджує, що Крим повернеться таки під контроль України у фінальному видінні. Старець побачив мир в Україні. Ворог отримав поразку. Почалось відновлення. Україна стала єдиною, благословенною. Кожна молитва мала велике значення. Треба зберігати віру в перемогу. А у новому пророчому водінні старця Хризостома йдеться про найнебезпечніші дати для українців в червні. А саме з 27 по 29 число, за його словами, це ті дні, коли ворог України буде готовий завдати ударів, які нестимуть загрозу життю та безпеці, як для українських громадян, так і для об'єктів інфраструктури. Також Хризостом спрогнозував ситуацію у зимовий період. Стверджує, що зима буде надзвичайно важкою для країни. Знову можливі тривалі відключення електроенергії, блекаути можуть тривати. Тижнями і багато регіонів залишаться без світла. Зокрема, північ та південь зазнають найбільших труднощів. Висловився стариці про саміт миру у Швейцарії. Каже, саме він є ключовим моментом для майбутніх перемовин з Росією. Переговори будуть важкими, і пропозиції, що будуть зроблені, можуть бути неприйнятними для нас. Можливо, нас змушуватимуть прийняти складні рішення щодо залишення окупованих територій і припинення військових дій. Індія братиме участь у цих переговорах, що може ускладнити ситуацію через її зв'язки з Росією. Окрім того, старець побачив, що після саміту можуть оголосити про можливі компромісні рішення, які стосуватимуться певних територій, і до яких спонукатимуть Україну. Водночас Хризостом впевнений, що українці здобудуть перемогу, а ворог буде покараний. Старець бачить майбутнє, де Україна вільна та процвітаюча. Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мульфарство та екстрасенсорика не є науками, і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили, духу та натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірити у передбачення астрологів, мульфарів, екстрасенсів і тарологів. Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Рашисти продовжують чинити жахливі злочини в Україні. Попри усі правила війни, окупанти після взяття в полон українського захисника обезголовили його. В офісі генерального прокурора вже зробили заяву. Всі деталі розповім за мить. Факт обезголовлення окупантами українського захисника зафіксовано на Донеччині. Про це повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін і заявив, що правоохоронці вже мають докази злочину. Нові жахливі докази злочинної політики РФ спрямованої на знищення українців. Ми отримали інформацію, що російські командири віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців, натомість вбити їх з нелюдською жорстокістю шляхом обезголовлення. Факт обезголовлення українського захисника зафіксовано на Донеччині. Правоохоронці вже розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів і звичай війни, поєднаного з умисним вбивством. За його словами, у межах слідства вживаються всі необхідні заходи задля встановлення обставин події. Перевіряється причетність конкретних військовослужбовців РФ до вчинення цього злочину. Генпрокурор розповів, що під час проведення аеророзвідки на одній з бойових позицій в Донецькій області українські військові виявили пошкоджений броньовий автомобіль Сил оборони України. На ньому була відрізана голова українського захисника. Це жахливе варварство, якому не місце у 21-му сторіччі, і це черговий доказ, що воєнні злочини, які чинить агресор, не поодинокі інциденти, а спланована стратегія російського режиму. Ці злочинні накази були віддані на рівні керівництва батальйону та роти окупаційних військ. Не залишимо ці злочини безкарними. Закликаю весь цивілізований світ до ізоляції та покарання країни терориста. Наразі про особу загиблого нічого не повідомляється, але про подібні ймовірні дії російських військ стало відомо не вперше. В квітні 23-го року у мережі з'явилося відео, на якому видно, як російські військові катують українського полоненого і відрізають йому голову. Невдовзі після появи цього відео голова офісу президента України Андрій Єрмак написав у телеграмі: за все буде відповідальність. Вранці 12 квітня радниця Єрмака з питань комунікації Дарія Зарівна заявила, що відео остаточно дегуманізує і демонструє всю сутність країни-терориста. За її словами, мета оприлюднення цього відео залякування. Цільова аудиторія не тільки Україна, але й західні суспільства. Згодом американський телеканал CNN повідомив, що протягом тижня з'явилося два таких відео, на яких ймовірно показане обезголовлення українських солдатів. Зняті вони під час окремих. Подій. І лише згадайте, 6 березня саме цього дня було оприлюднено відео, на якому російські військові розстрілюють беззбройного чоловіка в українській військовій формі після того, як він каже: Слава Україні. Слава Україні. 12 березня 2023 року року СБУ заявили, що слідчі остаточно підтвердили особу загиблого. Ним виявився снайпер 163 го батальйону 119 ї окремої бригади ТРО Чернігівської області Олександр Мацієвський. Управління Верховного комісара ООН і справ людини в одній зі своїх доповідей про ситуацію в Україні, що ухоплює період з лютого до липня лише 2023 року, зафіксовано щонайменше шість випадків позасудових страт українських військовополонених. Російські військові від початку грудня 2023 року ймовірно вбили щонайменше 15 українських військовослужбовців, які намагалися здатися в полон, і ще не менш як шістьох військових, які вже здалися. Таких висновків дійшла міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Про це йдеться у доповіді організації, опублікованій на початку травня 2024 року. У двох відео, які з'явилися в інтернеті 6 березня і 11 квітня 2023 року, члени російських збройних сил катують і страчують двох українських військовополонених. У першому відео російські військовослужбовці застрелили українського військовополоненого. Після того, як він сказав Слава Україні на другому відео, російський військовослужбовець службовець українського полоненого у ВКПЛ має розумні підстави вважати, що обидва відео, які ймовірно були записані до звітного періоду, є автентичними. Згідно з Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, підписаною, зокрема, і Росією полоненим мають бути гарантовані життя і гуманні умови тримання. Страти чи жорстоке поводження з військовополоненими належать до воєнних злочинів, але росіяни постійно порушують усі можливі правила. Втім, за усе, рано чи пізно доведеться відповідати. Команда Тесен висловлює щирі співчуття рідним усіх загиблих на війні. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця у Києві, 18 червня, скоїли замах на відомого опозиціонера і журналіста Айдоса Садикова, який кілька років тому переїхав із родиною з Казахстану до України. Він перебуває в лікарні у край важкому стані, а його дружина відкрито назвала ім'я замовника. Всі деталі розповім за мить. Замах на казахського опозиціонера було скоєно фактично у центрі Києва. Це трапилося в першій половині дня, 18 червня, на вулиці Віктора Ярмоли в Шевченківському районі столиці, неподалік від станції Політехнічний інститут. У цей час Айдос із дружиною саме повертався додому. Про що згодом Наталя Садикова розповіла у своїх соцмережах. Сегодня в Киеве около собственного дома было совершено покушение на Айдоса Садыкова. У поліції та прокуратурі повідомили, що нападник підійшов до припаркованого на вулиці авто, у якому перебували чоловік з дружиною, та вистрілив у чоловіка з пістолета. Після цього злочинець втік Наталя Садикова на щастя не постраждала. До столичної поліції на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Віктора Ярмоли чути постріли. На адресу негайно виїхали слідчо-оперативні групи головного і районного управлінь поліції. Попередньо правоохоронці з'ясували. Щодо припаркованого на вулиці авто, у якому перебував чоловік з дружиною, підійшов невідомий та вистрілив у чоловіка. Після чого втік жінка поранень не отримала. На місці події працюють всі служби, вирішується питання надання правової кваліфікації. Вживаються заходи із встановлення та затримання нападника. Станом на момент запису випуску нападника і досі не знайдено його особу. Встановлюють. Тим часом у прокуратурі почали розслідування за фактом замаху на умисне вбивство. Нападникові загрожує до 15 років позбавлення волі. Швидше за все, аби позбавити життя казахського журналіста, ті, кому він дуже заважав, найняли кілера. За даними журналістів, невідомий цілився у голову використовуючи глушник. Його дружина Наталія вже відкрито назвала ім'я замовника. В Айдоса стреляли в центре украинской столицы. Нагло, цинично, средь белого дня, на глазах у свидетелей. Это произошло, когда Айдос за рулем заезжал во двор нашего дома. Я сидела рядом на пассажирском сидении. Сейчас Айдоса прооперировали, он в реанимации в тяжелом состоянии. Молитесь, прошу, чтобы он выжил. Мой любимый муж, честный, справедливый и принципиальный, всегда защищал интересы казахов. Я уверена, что заказчик этого покушения – президент Казахстана Такаев. Ба більше журналістам Наталія повідомила, що останнім часом родина отримувала погрози, не змовчав і сам Токаєв. після інциденту. Той заявив, що доручив направити офіційні запити до України щодо нападу на казахського журналіста опозиціонера Ідоса Садикова. А у разі потреби Астана мовляв готова підключитися до розслідування. Тим часом сусідка родини розповіла журналістам, що чула лише крики його дружини Наталі, яка благала викликати швидку та поліцію, а пострілів не чула. Але воно й не дивно, адже Кілер швидше за все використовував глушник. Родина Садикових відома критикою влади Казахстану на своєму ютуб каналі, а також підтримкою протестів у Казахстані в січні 22 року, коли для їх придушення вводили війська ОДКБ. Будучи ще на батьківщині, садику вже був відомим опозиціонером і виступав проти тодішнього президента Казахстана Нурсултана Назарбаєва. В Актюбинській області очолював місцеву філію загальнонаціональної соціал-демократичної партії Азат, опозиційної до Назарбаєва. Пізніше був одним із співзасновників громадського руху. Гаста також у 2010 році брав участь у акції протесту за відставку Назарбаєва, звільнення політв'язнів і проти продажу землі, яка формально не була санкціонована владою. Тоді щодо нього порушили низку кримінальних справ. Опозиціонера звинувачували в розповсюдженні фальшивих грошей участі в бійці у спротиві поліції. Близько місяця Айдос Садиков перебував на примусовій психіатричній експертизі. У 2010 році він був засуджений до двох років ув'язнення за звинуваченням у хуліганстві хоча називав кримінальні справи проти нього сфабрикованими. У язниці, як розповідав пізніше, Садиков його намагалися завербувати казахські спецслужби. За 20 років опозиційної діяльності порушували безліч кримінальних справ, і завжди кримінальні справи фабрикувалися. Цього разу порушили справу «Суту за політичною статтею 174 -та стаття, така сама стаття, як Сталінська 58. -ма. Зараз у Казахстані йдуть масові репресії, порушують кримінальні справи та саджають усіх поспіль активістів, журналістів, блогерів. І в цьому випадку не уминуло і нас. Сам факт того, що режим перейшов на жорсткі масові репресії, говорить про те, що він не стійкий. Немає серйозної соціальної опори. Дуже боїться народних заворушень. Час загравання з народом закінчився. Казки про новий Казахстан теж. Пропонували окреме приміщення з телевізором і телефоном. Необмежена кількість побачень і передач. За два роки Едос вийшов на волю, однак на початку 14-го року казахська влада порушила справу проти його дружини, журналістки за заяви екс-депутата парламенту Марала Ітегулова. Колишній член парламенту вважав брехливим матеріал про нього, який за його твердженням був написаний садиковою та опублікований в опозиційній газеті під псевдонімом. Айдос із дружиною та дітьми живуть в Україні от уже 10 років і мають статус біженців. У жовтні минулого року в Казахстані Айдос та Наталія були оголошені у розшук за розпалювання соціальної національної родової, чи релігійної ворожнечі, і в тому числі як авторів Ютуб каналу Басе. Ще тоді він називав Київ центром демократії на пострадянському просторі, звідки піде наступ на інші режими. Адже саме в столиці України багато років поспіль збиралися. Казахські, російські, білоруські, грузинські, азербайджанські опозиціонери, попри палець в колеса, родина свою діяльність ніколи не зупиняла. Їхній канал продовжував роботу. Наразі там понад мільйон підписників Крайнє відео вийшло за кілька годин до нападу на Садикова, де той самий президент Окаїв, якого дружина Айдоса вважає замовником вбивства чоловіка, названий маріонеткою російського впливу, яким керують російські агенти. Подружжя Садикови публікує відео про те, як президент Казахстану прикриває злочини потрібних людей, продає державну землю та дозволяє російським військовим проводити на своїй території навчання, після чого вони відправляються вбивати українців. Команда ТСН Ює бажає швидкого одужання АЙДОСУ Садикову та терпіння його родині. Ми будемо стежити за цією історією. А ви бережіть себе та до зустрічі, президент України Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до деяких законів України щодо надання окремих адміністративних послуг громадянам України, у тому числі за кордоном. Він встановлює новий порядок одночасного оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України та закордонного паспорта. Та що і коли зміниться, та скільки буде коштувати оформлення паспортів, розповім за мить. Новий закон вносить зміни до закону про єдиний державний демографічний реєстр. Відтепер українці зможуть одночасно оформити паспорт громадянина України та закордонний паспорт, у тому числі замість втраченого або викраденого. Встановлено, що у разі прийняття за кордоном документів для оформлення, у тому числі замість втрачених або викрадених, обміну документів, передбачених цим законом. Рішення про оформлення або обмін, яких приймається Державною міграційною службою, справляється адміністративний збір. Одночасне оформлення паспортів має відбутися у строк не пізніше ніж через 20 робочих днів з дня оформлення заяви анкети. Адмінзбір складе 0,3 розміру прожиткового мінімуму, тобто 908 грн гривень 40 копійок. І не пізніше, ніж через 7 робочих днів з дня оформлення заяви анкети. адмінзбір складе 0,6 розміру прожиткового мінімуму, тобто 1816 грн 80 гривень копійок. Також у законі уточнено, що за перше оформлення посвідчення біженця та посвідчення особи, яка потребує додаткового. Захисту адміністративний збір не справляється, тобто відтепер не буде справлятися лише за перше. Зменшується і срок термінового оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого та обміну паспорта громадянина України до семи днів. Передбачено, що паспорт громадянина України у формі картки оформлюється безстроково особам, які досягли 65 років. Так у законі буде встановлено, що паспорт громадянина України оформлюється. Особам, які не досягли 18 років на 4 роки, особам, які досягли 18, на кожні 10 років, а особам, які досягли 65 років, вже безстроково. Усунуто й основні неузгодженості у законодавстві пов'язані зі зниженням віку з 16 до 14 років для оформлення паспорта громадянина України. Наприклад, наразі передбачено, що уповноважений суб'єкт має право відмовити заявникові у видачі документа, у разі якщо за видачою документа звернувся заявник, який не Досяг 16-річного віку або представник особи, який не має документально підтверджених повноважень на отримання паспорта. Після змін вік у 16 років буде знижено до 14. Також оформити документи можна буде через державне підприємство, що належить до сфери управління Державної міграційної служби ДП документ. Оформлення, у тому числі, замість втраченого або викраденого, обмін паспорта громадянина України для виїзду за кордон здійснюється особі, яка досягла 14-річного віку. Подати анкету вона може особисто, якщо ж особа не досягла 14-річного віку або вона визнана судом обмежено дієздатною або недієздатною, Документи робитимуть на підставі заяви анкети, яку може подати один з її законних представників у порядку, встановленому Кабміном. Закон передбачає також, що паспорт громадянина України має бути готовим не більш ніж за 20 робочих днів з дня оформлення заяви на його отримання або не пізніше, ніж через 7 робочих днів, якщо це термінове отримання. Також строки встановлюються і на перше отримання паспорту громадянина України. Такі ж правила діють, якщо одночасно оформлювати і паспорт громадянина України і закордонник. Водночас у разі оформлення заяви анкети паспортним сервісом ДП документ за кордоном. Паспорт громадянина України видається особі у строк, що не може перевищувати трьох місяців. Нагадаємо, що оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон здійснюється в Україні державною міграційною службою, а за кордоном закордонною дипломатичною установою або ж міграційною. У разі прийняття документів для оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта паспортів громадянина України для виїзду за кордон, паспортним сервісом ДП-документ, розміщеним за кордоном. Крім цього, прийняття заяв анкет для внесення інформації до реєстру та видачу паспортів можуть здійснювати уповноважені суб'єкти. Мова йде про ЦНАП чи ДП документ. Якщо ви хочете оформити одразу два документи, буде достатньо однієї заяви анкети. А от якщо ви хочете книжечку змінити на картку, державну мито стягуватися не буде. Якщо ж проти українця встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх сімей, їм мають видати документи не пізніше ніж через три робочі дні з дня оформлення заяви анкети на його отримання, поданої протягом одного року з дня її звільнення. Закон не буде чинності через два місяці після його опублікування. Також нагадаємо, що 22 січня Володимир Зеленський зробив без перебільшення дві сенсаційні історичні заяви: множинному громадянству в Україні бути, а також про області Російської Федерації, що історично заселені українцями. Ашам. Багатомільйонна діаспора, наші лобісти інтересів України в усьому світі, хто збирає, знаходить, пакує і передає все, все, що потрібно для перемоги. Всі, хто не забув власне коріння і не дає світу забути про Україну, всі, у чиїх жилах тече українська кров і у чиїх грудях б'ється вільне серце, українці за походженням, які давно довели, що Є українцями за духом, і після багатьох років очікування вони нарешті мають стати українцями і за паспортом на законодавчому рівні. Але є важливий момент. Президент зазначив, що громадянство України зможуть отримати всі етнічні українці, які в період різних хвиль еміграції були вимушені залишити країну та опинилися в Європі, США, Канаді, країнах Азії Латинської Америки. Але увага, крім громадян Росії. Сьогодні я вношу Верховну Раду України ключовий законопроект, який дозволить ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства, і дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, звісно, окрім громадян країни-агресора. Всі, хто в періоди різних хвиль еміграції змушено залишив рідну землю, опинившись у Європі, США, Канаді, країнах Азії Латинської Америки, всі, хто допомагає нам, попри сотні і тисячі кілометрів від рідної землі. Іноземні добровольці, які стали на захист України, всі, хто воює за свободу України, як за рідну батьківщину. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба тоді зазначив, як би громадяни Росії не хотіли не розкатом губу отримати український паспорт. Вони ніякими хитрощами не зможуть. Ви знаєте, ми дуже довго йшли до цього рішення і продумали все до найдрібніших деталей. І той документ, законопроект, який вніс президент, він дійсно є ключовим. Для е, запуску цього механізму, але щоб його запустити, вже є і інші законопроекти, які, утім, без президентського не працюють, і вони якраз містять гарантії того, щоб не було зловживання подвійним громадянством. Наприклад, ми однозначно виключаємо можливість подвійного множинного громадянства з громадянами країни-агресора. І, взагалі, перелік країн, з якими дозволене множине громадянство, він буде регламентуватися, чітко визначатися, тому ми будемо мати такі запобіжники. І запевняю, що ніяких ризиків щодо розмивання суверенітету через інститут міжнародного множинного громадянства немає. Раніше українці могли мати виключно українське громадянство без усіляких але словом, цей законопроєкт можуть ухвалити вже цього року. Нардепи зізнаються, Зеленський дав чітко зрозуміти, що рішення відтягувати зась. Про це зокрема розповіла нардепка від слуги народу, заступниця очільника комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Ми будемо говорити, коли Верховна Рада отримає текст або профільний комітет уже буде розуміти, що робити зі старими законопроєктами. Бо наскільки я знаю, вони досі не відкликані. Тому по самому шляху, як Верховна Рада буде опрацьовувати, я поки що не можу сказати. Але очевидно, президент поставив таймлайн. Це буде цього року, тому не буду якогось затягування. Втім, станом на червень 24-го року законопроєкт лишається законопроєктом і до слова українців по світу більше ніж у самій Україні. А одна з переваг множинного громадянства це також як вихід у боротьбі з масовим виїздом українців за кордон через війну. Адже головне з ними не буде остаточно втрачений зв'язок. Ми хочемо, щоб скрізь де є український громадянин, була Україна. Ми хочемо, щоб мільйони українців. Які опинилися і історично і зараз останні два роки за кордоном мали можливість зберігати свій зв'язок з українською державою, зокрема і зберігаючи паспорт. Ми безумовно розуміємо, що хтось з них вирішить розпочати нове життя в новому суспільстві, але хочемо, щоб він не або вона не розривали свій зв'язок з Україною. Нарешті Українська держава буде цінувати. Кожного українця і берегти зв'язок з ним, в якому б куточку світу він чи вона не знаходилася, і безумовно це стосуватиметься їхніх дітей, онуків. Тобто запроваджуємо безпечну цивілізовану модель, коли е, соборність буде не лише в землях, але й в людях. Але не без недоліків: один з них країна, в якій особа отримає другий паспорт, може зобов'язати проходити військову службу. В особи можуть з'явитися нові цивільні зобов'язання. Наприклад, щоб користуватися системою охорони здоров'я, ймовірно, доведеться сплачувати відрахування до фонду соціального страхування кожної з країн. Множинне громадянство здатне закрити двері до політичної кар'єри. У деяких державах біпатриди не мають права обіймати державні посади. Водночас у певних державах громадяни зобов'язані брати участь у політичному житті. Наприклад, у Туреччині та Єгипті за неявку на вибори загрожує штраф або кримінальне переслідування з можливістю Об Обі патрида можуть виникнути складнощі в разі сплати податків на нерухомість у кількох країнах. Тим не менш, подвійне громадянство досить поширене у світі. Мати два паспорти дозволяє понад 130 країн світу: серед них США, Канада, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Угорщина, Латвія, Литва, Люксембург, Польща, Португалія, Румунія, Сербія, Іспанія, Швеція, Швейцарія, Велика Британія та Ватикан. Процедури отримання подвійного громадянства у кожній країні різниця. В деяких, наприклад, треба там народитися, знати мову, мешкати в Україні певний час або укласти шлюб. Та щоб не робили, не вдасться отримати громадянство у громадянам Росії. Багатьох така новина зачепила, адже за лічені хвилини після заяви з'явилися перші охочі стати громадянами України. А як вам такі зміни? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть у подобайки. 20 червня буде найважливіша подія цього місяця. Та й усього сезону літнє сонцестояння, яке має важливе астрологічне значення. Астрологиня пояснила, що це означає. Розповіла, як ця дата вплине на життя та дала поради. Що потрібно зробити, аби взяти від цієї дати усе. Деталі розповім за мить. 20 червня буде найважливіша подія місяця та й усього сезону літнє сонцестояння. Це астрономічна подія, яка має потужну енергетику та важливе астрологічне значення. Про це на своєму каналі розповіла астропсихологиня Анна Осипенко. Вона розглянула гороскоп подій, її знаки та надала рекомендації, що робити в цей особливий період. Літнє сонцестояння включене до річного циклу сонячних подій. Чотири рази на рік сонце перебуває в особливих положеннях щодо землі. Це весняне та осіннє рівноденні, літнє та зимове сонцестояння. Спокон віку. Кожен цей період витілює в собі щастя, радість, достаток і родючість. Цього року, який є високосним, літнє сонцестояння настає раніше, ніж зазвичай 20 червня. Висота підйому сонця у півдні буде найвищою і зберігатиметься такою декілька днів. Це замирання сонця в найвищій точці неба і дало таку назву літнє сонцестояння. Тобто можна стверджувати, що сонцестояння це період 20-21 червня. Ніч буде найкоротшою за весь рік, а потім почне помало. Збільшуватися до кінця червня. День буде вже на 5 хвилин коротшим ніж 20 та 21 червня. До речі, для південної півкулі цього дня все навпаки. Найкоротший день і найдовша ніч. Початок астрономічної зими чи зимове сонцестояння. Астролог пояснює, що для нас натомість найсильнішу енергетику літнє сонечко матиме в зеніті цими днями та радить в дні сонцестояння бути на природі в ідеалі біля води, щоб наповнитися всіма стихіями вогнем. Це сонце, землею це. Рослинність навколо та ґрунт під ногами, водою і повітрям. Достатньо буде побути у півдні кілька хвилин під відкритим сонечком, відчути його тепло та щиро подякувати. Довше не потрібно будьте обережні з силою сонця літніми днями. А якщо буде хмарно, не хвилюйтеся енергію сонця. Ми все одно отримаємо. Астрологиня зазначає, що період літнього сонцестояння визначає нашу долю на найближчі місяці і змінити закладену програму ми зможемо лише 22 вересня в осіннє рівнодення, коли день зрівняється з ніччю. Важливо, що початок піроку напряму пов'язу пов'язаний <зв> з рівноденнями та сонцестояннями з переходом сонця в перший градус овна розпочалася астрономічна весна. Далі сонце пройшло вогняний овен, земний телець закінчує свій рух повітряними близнятами і з переходом до першого градусу рака. це буде 20 червня. Розпочнеться астрономічне літо в нашій північній півкулі. Коли воно перейде до першого градусу Терезів, розпочнеться осіння з першим градусом козорога, астромічна зима. Ці знаки овен, рак, терези та козоріг, утворюють кардинальний хрест у Ви могли чути про таке астрологічне поняття, як кардинальні знаки. Ті люди, в картах, яких ці чотири знаки найбільш заповнені, мають лідерські якості, вони авторитетні, ведуть інших за собою, знають, чого хочуть від життя і вміють цього досягати. Літнє сонцестояння відбувається третьої сонячної доби, символом якої є найвища праведність. Вона розпочинається о 4.46. Це час сходу сонця на території Київщини. Якщо 20 червня ви зустрічатимете схід сонця, з першим промінням треба подякувати за тепло і світло, а потім загадати найзаповітніше бажання. Такий самий ритуал до речі, буде виконати і 21 го числа на світанку, в той самий час, якщо ви живете в іншому регіоні, дізнайтеся, коли саме сходить сонце. вас. Ші місцевості 15-та місячна доба розпочнеться 20 червня о 20.18. Це критична місячна доба, символом якої є змій і шакал. Це середина циклу місяця, що свідчить про наближення циклу місяця, у повні яка відбудеться 22 червня. В 15-ту місячну добу в кожному з нас активізується внутрішній зміст спокуси, який приносить короткотривале задоволення, що змінюється довготривалим розчаруванням. Важливо в цей час не вестися на звабливі спокуси, особливо що стосується отримання влади над людьми. Треба приборкати пристрасті й бажання, зібратися з духом і зміцнити самодисципліну, терпіння, смирення та миролюбство. девіз наступних трьох місяців. Астрологиня зазначила, що 20 червня у 23.51 сонце зайде до знаку рака. Перший градус цього знаку характеризується прагненням до таємних знань, любові до людей і радикальних змін. Про добра, які ми будемо поширювати цього дня, повертатимуться до нас сторицею. Тому в цей час дуже важливо випромінювати добро та уникати конфліктів. Дуже важливо з відповідальністю зустрічати кожне літнє сонцестояння. Адже коли сонце заходить до першого градусу рака, робить сприятливий аспект до сонця України, яке перебуває в першому градусі діви. Тому обов'язково бажайте добробуту для нашої країни та думайте про наше світле майбутнє. Знак рака символізує наше коріння, ставлення до своєї сім'ї, традицій. Наші предки дуже поважали періоди сонцестоянь. Вважалося, що без зустрічі сонця в цей особливий період можна втратити його прихильність. Сонце втілювалося в багатьох символах. Навіть віночок важлива деталь дівочого вбрання символізує саме сонце. Бог літнього сонця називається Купайлом. Свято на його честь буде після літнього сонцестояння в ніч проти 24 червня. В день літнього сонцестояння сонце завжди перебуває в першому градусі рака, але інші небесні тіла кожного року розташовані по-різному. Цього року біля сонця на початку рака перебуває Венера, яка відповідає за гармонію, фінанси і кохання. Також там є Меркурій, що керує комунікації та навчанням. Вони посилюють дію сонця і дарують нам протягом трьох місяців потенціал гарно засвоїти знання та познайомитися з хорошими людьми або навіть її зустріти своє кохання. Цього року сонце має напружену конфігурацію з чорним місяцем і нептуном, в яких між собою напружена опозиція. Можливі виклики від всесвіту, що призведе до зневіри й сумнівів. Можна стати вразливими пасивними та налаштуватися на негатив. Не виключений самообман. Дуже важливо не втрачати з одного боку віру, з іншого здоровий глузд і критичне мислення. Також варто обмежити вживання алкоголю, який матиме занадто сильний вплив на психіку, можливі метання від гордині та авторитарності до проблем із самовираженням. Дуже важливо в цей час працювати з власною особистістю, але водночас не подавляти інших. Реалізуйте власне я та підтримуйте адекватну самооцінку. Допомога Іншим дуже важливо, але астрологиня зазначає, що варто пам'ятати про себе на першому місці. У нас маємо бути ми самі. Водночас, 20 червня, в православному календарі День пам'яті святого священномученика Методія, єпископа Патарського. Він був відомий своєю справжньою чернечою скромністю та твердим захистом православ'я. Методій Патарський активно протистояв єресям, особливо орігеністам. Його заарештували язичники, але він залишався непохитним у своїй вірі та був засуджений до смерті через обезголовлення 312 року. Цього дня виділяють три головні прикмети. Ввечері більше, ніж зазвичай кричать лебеді, буде дощ. Павук активно плете павутину до тепла. А Якщо жаба виповзла з води за Цього дня не радять відправлятися в дорогу, якщо ви знаєте, що на вас там не чекають інакше вся подорож виявиться пустою. Заборонено рахувати гроші, тому що доведеться їх витратити на нікому не потрібні речі. Водночас, цей день сприятливий для щиросердної розмови чи примирення. Наші пращури вірили, що якщо набратися сміливості, то можна помиритися з давніми ворогами, що принесе в житті щастя. Тим часом на Ютуб каналі Український Молотовник уприлюднили прогнози мульфарів, серед них пророчоведіння старця Хризостома, у якому йдеться про найнебезпечніші дати для українців червня. А саме з 27 по 29. за його словами, це ті дні, коли ворог України буде готовий завдавати ударів, які нестимуть загрозу життю та безпеці як для українських громадян, так і для об'єктів інфраструктури. Крім цього, українців здивував прогноз мульфара Модеста з Карпатського села. Той заявив, що повномасштабна війна в Україні завершиться підписанням Росією капітуляції. За словами старця, саміт миру у Швейцарії став символом єдності заходу заради України. А західні лідери усвідомили, що досягти сталого миру можна лише об'єднавшись перемогу Україні у війні наближатиме нова військова допомога. Бо більше як передбачив старець, Росія почне втрачати свої позиції на фронті та світовій арені після саміту миру, який відбувся у Швейцарії 15 та 16 червня. За його словами, незабаром можуть розпочатися мирні переговори, оскільки ЗСРФ зазнаватимуть колосальних втрат. Росію на мирних переговорах представлятиме якийсь молодий політик, який і підпише капітуляцію Кремля. Крім того, Старець запевняє, що ЗСУ незабаром перейдуть у контрнаступ і зможуть відвоювати захоплені Росією території. А Ясновидець Андрій Дуйко у коментарі ютуб-каналу Мій світ називає рік, коли може закінчитися війна. Я думаю, що скоро війна закінчиться. Я думаю, що це станеться наступного року, в січні, на початку лютого. Закінчення війни пов'язано з підписанням договорів. Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування мольфарство та екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірите у передбачення астрологів, мульфарів, екстрасенсів і тарологів? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть у вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. До зустрічі.